Спеціально обладнаний автомобіль стане великою підмогою для людей з інвалідністю та порушенням опорно-рухового апарату, адже вони зможуть за попереднім записом потрапити до державних установ, закладів охорони здоров'я, пенсійного фонду, суду чи іншої необхідної їм адмінбудівлі. Зазначений транспортний засіб перебуватиме на обслуговуванні відділу соціального захисту селищної ради Брошні-Осадської ОТГ, тож його послугами зможуть користуватися безкоштовно. У нас буде диспетчер, який буде приймати ці виклики від жителів ОТГ, інвалідів першої групи, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом і пересуваються з допомогою миличевисків. Тобто це ми будемо приймати такі виклики від всіх жителів об'єднаної територіальної громади. Крок назустріч людям з інвалідністю у сфері соціального обслуговування з боку держави є надзвичайно важливим, наголосив очільник області Олег Гончарук. Адже це набагато спростить їм життя та допоможе бути соціально активними. Сьогодні з 25 автомобілів, які виділені, прибули до нас в Україну, один автомобіль приїхав сюди, в Брошнів осаду. І це завдяки наполегливості керівника, можливості людей з особливими потребами мають можливість реалізовувати себе як повноцінні члени нашого суспільства. Придбання соціального таксі – це приклад для інших громад та шанс людям, які цього потребують, бути соціально адаптованими. Голова Брошні-Осадської ОТГ Назарій Іванів радіє, що питання, яке впродовж років було проблемним, вдалося вирішити, зреалізувавши зазначений проект. Звичайно, що ми одразу відреагували, там було обов'язковою умовою створення спеціальної служби. Ми створили цю спеціальну службу, я звернувся до Олега Романовича Гончарука, щоб допоміг з тим, щоб документи були відправлені в такому пакеті, якому необхідно. Відповідно, документи були відправлені до Міністерства соціальної політики. Нашу громаду безпосередньо було включено і відібрано одну із 25 громад на цілу Україну. Сучасний автомобіль обладнаний за всіма необхідними стандартами – автоматичним підйомником, пультом керування, кондиціонером та обігрівачем, кріпленням для візків, а також місцями для супроводжуючих людину з особливими потребами. Випробувати соціальне таксі у дії змогли представники Національної асамблеї людей з інвалідністю на Прикарпатті. Я би дуже хотів бачити такі мікроавтобуси, які є доступними у всіх громадах, у всіх районах області. Тому що нас є багато. І десь та частина, яка сидить по домівках, і не видно нас, але якщо брати по цифрах, то цифри значущі. Соціальне таксі виїжджатиме на дороги населених пунктів ОТГ згідно графіку. Скористатися його послугами можна буде попередньо, зателефонувавши до служби соціального захисту.